За дослідженням саме кліматологів і науковців, ті, які доступні нам, то можемо дійсно говорити про те, що тенденції останніх років складаються так, що у більшості регіонів нашої земної кулі температурні саме показники стають дедалі вищими. Особливо це проявляється в таких регіонах, як Європа і безпосередньо Україна також. Бачимо, що вже в цьому році чим незвична була ось ця хвиля спеки, яка панувала по південно-західних країнах Європи, переважно це в нас Іспанія, Португалія, Франція та Італія, то, звичайно, це було спричинено тим, що надійшла ось ця тепла повітряна маса, розжарене повітря, а незвичність полягала у тому, що досить рано, тобто раніше ці хвилі спеки, переважно вони припадали і по території України також на липень і на серпень. А ось тут вона була вже червневою, тобто це досить рано, як для таких значень температур, тому що по багатьох показниках в саме Іспанії, Португалії близько 40-46 навіть градусів на деяких метеостанціях були зафіксовані. Це навіть рекордні показники для червня в цих країнах. Тому сказати, що це спричинено зміною клімату, це вже не просто сказати, це очевидно вже для більшості населення, тому що раніше, якщо про зміни клімату говорили тільки кліматологи, і це було так досить сумнівно, там хтось казав, ну, може так, може ні. Зараз ми бачимо, що щороку в нас оці хвилі спеки, особливо влітку, звичайно, це відчувається, вони стають досить інтенсивними. І бачимо, що навіть вже в просторовому розподілі розтягуються на більший період охоплення, скажімо так, сезону літнього. Болючі наслідки зміни клімату. В Іспанії від пекельних температур спалахнули ліси. Пожежу наразі локалізували, але як мінімум 2 людей пожежа таки вбила. Це сталося на північному сході країни. Утім, екстремальна спека охопила усю Західну Європу. Франція закривала школи і Ейфелеву вежу. В Швейцарії навіть відключали атомну станцію. Економічні втрати від теплого удару вже рахують у відсотках від ВВП. А це горить ліс в турецькій провінції Ізмір. Полум'я гасили за допомогою гелікоптерів та літаків. Воду у гори інакше не доправиш. Та вогонь все ж таки дістався житлового району, вбивши щонайменше 1 людину. Влада закрила кілька доріг до курортного міста Чемше на Егейському морі. Лісові пожежі на заході Туреччини пошкодили близько 200 будинків, близько 50 тисяч людей тимчасово евакуювали. Тут спалено 1 мільйон дерев, майже 10 сіл зазнали серйозних пошкоджень. Сотні людей залишилися без даху над головою. Через спеку пожежі також спалахнули у південній курортній провінції Анталія та недалеко від Стамбула. Тисячі людей тікають з Криту. На сході острова евакуюють тих, хто опинився в оточенні неконтрольованої пожежі, яка через 9-бальний вітер несеться зі швидкістю експреса. Сотні пожежників намагаються взяти вогонь під контроль, та вітер постійно розбурхає нові вогнища. У багатьох районах зникло світло і мобільний зв'язок. А в штаті Техас вирує інша стихія. Більше 2 десятків загиблих, зниклі безвісти діти. Такі наслідки раптової повені у Техасі. В епіцентрі опинився округ Кер. Для місцевої влади стихія виявилася повною несподіванкою. Через рясні зливи рівень у річці Гваделупе зріс на рекордні 9 метрів. Вода знищувала дороги, змивала авто, зокрема й карети швидкої допомоги. Особливо постраждав табір Майстік. Там саме перебувало понад 700 дітей. 25 із них вважаються зниклими безвісти. У штаті вже оголошено надзвичайний стан, а місцева влада звернулася за допомогою до Білого дому, адміністрація якого не вірить у теорію глобального потепління. Хоч науковці пов'язують останні катаклізми саме з цим. Тенденції останніх років складаються так, що у більшості регіонів нашої земної кулі температурні саме показники стають дедалі вищими. По багатьох показниках в саме Іспанії, Португалії близько 40-46 навіть градусів на деяких метеостанціях були зафіксовані. Це навіть рекордні показники для червня в цих країнах. Утім, до України ці пекельні рекорди не добралися. І хоч пожежі вирували і в нас, на Миколаївщині, та за прогнозами синоптиків, скоро знову дощі.
Ірина Коваленко, ТСН Тиждень, 1+1. Якщо говорити безпосередньо для території України, в нас трошки інша синоптична ситуація складається, ось наразі. Але певна підвищення температури саме до спекотних значень також буде відбуватися. Ось перша декада липня в нас вже буде набагато вищі показники у порівнянні з червнем. Тому що в нас в червні в Україні навпаки синоптичні процеси були такими, якби певний баланс все одно зберігається, скажімо так, в природі, то в нас компенсувалося і було більш свіжа повітряна маса, наближена середньомісячна температура червня в Україні була наближена до середньомісячної температури, до кліматичної норми. Хіба що в деяких регіонах окремих була трошечки нижча, але буквально там на 1 градус це взагалі все одно вважається близькою до норми. А в деяких все одно була навіть трошки вища. Але загалом червень видався досить таким близьким до своєї кліматичної норми, хоча нам здавався він свіжіший, тому що в порівнянні з останніми умовно 10 роками в нас літні місяці, вони завжди у нас практично більшість свого часу були там вищі кліматичної норми. Тому ми вже звикли, що вони у нас такі досить спекотні, з 30-ками майже стабільно. Але в цей червень був такий більше наближений до кліматичної норми своєї, та яка ще, скажімо так, не зовсім спотворена там змінами клімату останніми десятиліттями. Надалі в нас липень все ж таки вже виходить на більш високий температурний фон. І найближчим часом в нас у більшості регіонів вже температурні показники, ми вже це відчули, вони вже будуть в межах 30-34 переважно це для півдня зберігається, а в окремі дні, то по півдню це 7, 8 число і 6 також, там можуть бути значення навіть наближатися до сильної спеки. Сильна спека в Україні вважається з плюс 35 градусів, тобто сильна спека 35-37 градусів можуть бути по південно-східних регіонах України. Впродовж першої декади липня. Зараз там такі значення можуть бути. Єдине, що в нас певні коливання можуть спостерігатися, особливо по західних та північних областях. Все ж таки будуть чергуватися в нас впродовж наступного тижня процеси як високого атмосферного тиску, це коли спокійна погода, без опадів, сонячно, відповідно, буде більш інтенсивний прогрів, так і надходження атмосферних фронтів із заходу. Тому ці атмосферні фронти будуть дещо впливати на коливання температурних показників, звичайно, приносити опади літнього характеру, переважно зливового, частіше за все це будуть грози з окремими шквалистим посиленням вітру і, можливо, локально навіть і градом. Тобто такі класичні атмосферні процеси, тому що на високому температурному фоні вони будуть надходити, тому і розвиток цієї купчасто-дощової хмарності може бути досить активним. Перший такий атмосферний фронт, якщо говорити про найближчу синоптичну перспективу, він нас очікується вже ось зараз, він знаходиться над західними регіонами, тобто ось сьогодні 4 липня, і в ніч він до 5-го зміститься на північні, центральні, і завтра в день відійде на південно-східні області. І впродовж свого цього шляху він буде спричинювати ось ці короткочасні грозові дощі, подекуди шквалисте посилення вітру та локальні град навіть. Потім у нас 6-го перерва, там поле підвищеного атмосферного тиску, сонячно, тобто ось такі коливання будуть зберігатися. 7-го в більшість період часу без опадів, але в денні години, в другій половині дня до заходу знову буде новий атмосферний фронт підходити, який знову ж таки спричинить коливання. В північних областях буде трошки і в західних нижчий температурний фон, там вже знизиться, скажімо так, вже не буде оцих 30 градусів, вже буде, скажімо так, 25-29, в цих межах навіть трошки нижче. Але по півдню, до півдня, потім вже наступні атмосферні фронти, які ось будуть 7-го, 8-го, 9-го, там можливе навіть локальне утворення циклону може бути, але це ще будуть наші фахівці уточнювати, які буде впливати саме більше на західні та північні і центральні області. Але, знову ж таки, до південно-східних регіонів менша ймовірність надходження фронтів, тому там буде більше спостерігатися дефіцит опадів і майже всю першу декаду зберігатися досить високий температурний фон в межах 30-34, а в окремі дні і ось ця сильна спека 35-37 градусів. Якихось таких кардинальних змін в температурі, тобто ось таких, щоб прямо дуже холодно, то ні, таких температур ми найближчим
часом не очікуємо. Ну, єдине, ось що у другій половині наступного тижня там ще треба буде уточнювати, але поки що за розрахунками, які є на сьогодні, то по західних областях за рахунок надходження більш прохолодної повітряної маси з північного заходу і творення локального циклону над західними північними районами України можуть бути температурні показники і в денні години під час дощу, подекуди, можливо, навіть 23, можливо, і 20 градусів, але знову ж таки це локально, це саме північний захід крайній. Але в той же час по південному сходу зберігаються ось ці показники по 34 градуси, а подекуди зі сильною спекою по 35. Тобто перепад в один день у нас по території України також може бути досить великий. Такі в нас територіальні особливості, і територія країни велика, тому говорити однозначно, що там в когось спеки не буде. Так, в когось це в західних і північних областях будуть оці коливання періодично з дощами, а в той же час по півдню, по сходу буде зберігатися досить спекотний режим погоди з обмеженою кількістю опадів.